Hello everyone! Всім привіт! Сьогодні працюємо із вашим підручником на сторінці 68. Сьогодні у нас з вами читання. Сьогодні ми будемо читати з вами букву G, букву сполучення F та букву сполучення AU. Давайте розглянемо. Отже, вправа перша, друга і третя. Нам треба з вами прослухати, прочитати і записати. Для початку послухаємо текст. Page 68. Lesson 6. Task 1. Listen and point. G. Giraffe. Giraffe. A dangerous crocodile. Orange. F. Elephant. Photo. Photographer. Feel. Elephant. Owl. Mouth. Brown. Brown. Cow. Mouth. Mouse. House. А тепер розберемо. Отже, буква G, так вона називається в алфавіті. G. Ми з вами вчили, що читається вона як G. А сьогодні ми знайомимося з вами, що буква G може читатися так, як вона називається в алфавіті. G. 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 Джіра. Джіра. Це ім'я. Джіраф. Джіраф. Giraffe. A dangerous crocodile. Dangerous. A dangerous crocodile. Orange. Orange. Апельсин. Giraffe. Giraffe. A dangerous crocodile. Orange. Поставте відео на паузу та повторіть. Джіра, джіраф, a dangerous crocodile, orange. Ми вчили з вами, що буква F читається як F. Але давайте поглянемо. В слові elephant ми не бачимо з вами букви F. Замість неї стоять буква P і H. Вони також читаються звуком F. E-le-fant. E-le-fant. І слово, в якому є звук F і буква PH, не одне. Давайте поглянемо. Фото. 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 Фотографія або світлина. Фото. Фотографа. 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 Фотограф. Ф. Ф. Фотографа. Філ. Це ім'я. Філ. Філ. Елефант. Елефант. Elephant, photo, photographer, feel, elephant. Поставте відео на паузу та прочитайте. Не завжди в англійській мові букви читаються так, як ми з вами звикли. Іноді букви вміють дружити між собою і утворювати інші звуки. Якщо поряд стоять буква OU і буква OW, то тоді вони читаються як AU. Mouth. Mouth. Brown. Brown. Давайте прочитаємо слова, в яких є таке буквосполучення. Brown.
Cow, mouth, не забуваємо. TH між зубами. Mouth. А ось і mouse, миша. House, house. Brown, cow, mouth, mouse, house. Поставте відео на паузу та прочитайте. А ми переходимо з вами до вправи четвертої і п'ятої. Перед вами два фото з photos та опис двох тварин. Джирафи Джира та слона Філа. Для початку прослухаємо текст. Task 4. Listen and read. Zoo photos. This is Jira, the giraffe. It is orange and brown. Jira has got four long legs and a long neck. It likes green trees. That is Phil, the elephant. It is very big. It has got big ears and a long nose. Phil has got four legs and one tail. Zoo photos. This is Jira, the giraffe. The giraffe, Jira. It is orange and brown. Він оранжево-коричневий. Jira has got four long legs and a long neck. Jira має, has got, має. Jira має чотири довгі ноги і довгу шию. It likes green trees. Він любить зелену траву. This is Jira, the giraffe. It is orange and brown. Jira has got four long legs and a long neck. It likes green trees. Поставте на паузу відео, прочитайте самостійно. That is Phil, the elephant. То Phil, слон. It is very big. Він дуже великий. It has got big ears and a long nose. Він має великі вуха і довгий ніс. Trunk, хобот. Phil has got four legs and one tail. Phil має чотири ноги і один хвіст. That is Phil, the elephant. It is very big. It has got big ears and a long nose. Phil has got four legs and one tail. Zoo photos. This is Jira, the giraffe. It is orange and brown. Jira has got four long legs and a long neck. It likes green trees. That is Phil, the elephant.
It is very big. It has got big ears and a long nose. Phil has got four legs and one tail. Ми з вами прочитали текст, а тепер його треба написати. Будь ласка, відкрийте свої зошити і спишіть текст про Джиру – джирафа і Філа – слона.